Допоки Русня навмисне вбиває українських дітей, прицільно атакуючи ракетами лікарні та пологові будинки, Збройні сили України б'ють окупантів на фронті, досягаючи вражаючих результатів. Бачимо статтю New York Times і збори на нужди вооружених сил. Все більше там присутствують квадроцикли, мотоцикли. И западные СМИ пишут о некой новой тактике, то ли отвлечение внимания, то ли преодоление вот этой дроновой угрозы, что на мотоциклах начали наши подразделения идти в атаку. Як повідомили в 225-му окремому штурмовому батальйоні, сьогодні на нашій ділянці фронту між виявленням окупантів, засобами розвідки та їхньою ліквідацією нашим підрозділом минуло лише 15 хвилин. Зокрема, позиції окупантів, які вони облаштували в лісі, вирахували бійці 8-го полку. Локацію видали квадроцикли ворогів, за якими велось стеження. Фахівці відразу передали штурмовикам координати пункту прибуття. Протягом 5 хвилин на зазначені координати було спрямовано FPV-дрони. За таким блискавичним закриттям циклу весь час спостерігав розвіддрон. Картинку з його камери відстежували на командному пункті 225-го окремого штурмового батальйону. В результаті оперативних дій ми вразили ворога. Арта довершила свою справу. Нагадаємо, що американський генерал Марк Міллі ще в 16-му році говорив, що залишатись у війні майбутнього статичним у відкритому полі хоча б на півгодини – це заподіяти собі смерть. По суті, це ми бачимо зараз в реалії. Лише 15 хвилин між моментом виявлення ворога та самим ударом. Тому якщо ти воюєш проти сучасної армії, відкрито на полі бою – ти труп. Ну, насправді ситуація, звісно, досить складна, тому що ворог зараз намагається використовувати перевагу в живій силі і техніці на додачу до відомих оцих трьох напрямків Покровського, Турецького, там Часів Яру. Я б виділив би дії противника якраз на Куп'янському напрямку, тому що зараз ми маємо інформацію, що ворог там здійснив там просування в бік Піщаного, перед тим були просування в бік Макіївки, і це, власне, та ділянка, де ворог, починаючи від Куп'янська там до Сватої Кремінної, намагається витіснити наше групування за річку Оскіл. Ми пам'ятаємо історію, там 3-я штурмова бригада казала, що є накопичення поблизу Борової. А зараз бачимо, що ворог на декількох ділянках, якраз на Куп'янському напрямку, намагається вживати атакуючих дій. І це, власне, досить таки неприємна, як на мене, ситуація, тому що зараз оці просування не є там значними з боку противника, але загалом від Куп'янська до Кремінної у ворога там сконцентрована значна кількість сил, плюс авіація і артилерія, і ця ділянка, як прогнозують низка експертів, найближчим часом може бути ще більш активною, ніж зараз. І це якраз додає додаткових складнощів нашим Збройним силам, які зараз намагаються стримати просування ворога якраз і в бік Торецька, і в зоні Часів Яру, і по іншим напрямкам. Якщо казати, власне, про те, чи росіяни будуть далі, інакше скажу. Вчора розмовляв зі своїм швагром, і він каже, ми так всі чекали той літній наступ росіян, але не сильно помітно, що він почався. Ну, тобто, як сказати, ми з вами кажемо, що він є, що він триває, що він потужний, але на фронті якось воно інакше відчувається, видно, бо там нема видно того відчуття, що росіяни мають достатньо сил, щоб змінити ситуацію на фронті. Ну, дивіться, фактично після захоплення Авдіївки якраз відтоді почався той, як на мене, наступ, який триває досі, від 9 жовтня. Фактично відтоді ворог по всім напрямкам використовує тиск. За цей час додалася оця харківська ділянка, там, де ворог Вовчанськ, Липці, де ворог там за рахунок цього розширив лінію фронту до 940 кілометрів. І зараз оця тактика противника не міняється. І фактично зараз питання в тому, чи має противник резерви для проведення
більш потужних наступальних дій. І тут, власне, висновки експертів розходяться, тому що частина говорить про те, що 75% засобів і сил противника вже використано на лінії зіткнення, при тому, що Україна використала лише там понад 35% своїх резервів, таке інше. Але ці припущення все рівно потребують там перевірки по практикою. У будь-якому разі можна говорити про те, що з такою протяжністю лінії фронту ворог не має можливості там здійснювати такі оперативні просування. Але оце тактичне проїдання, як їржа, яка там роз'їдає метал, це те, що зараз робить ворог на декількох ключових напрямках, до яких ми зараз насамперед відносимо це угрупування Покровськ, Торецьк, Часів Яр. Тут і далі буде концентрація ворожих сил. І далі інші напрямки, це, зокрема, як я казав, Куп'янський і частково, можливо, зона Харкова. Але у будь-якому разі, дійсно, можемо стверджувати, що поступ противника суттєво загальмувався. Після Авдіївки були просування там навколо Очеретиного, і от оцей ще неприємний момент, коли в напрямку Торецька вони достатньо швидко там просунулися на 5 кілометрів на лінії оборони, яка там з 2014 року була стабільною. Так що в будь-якому разі я вважаю, що зараз навіть з наявними резервами у противника немає можливості для оперативних проривів, але перевага в авіації, там, в артилерії і в живій силі – це те, що ворог буде використовувати і далі впродовж саме тривалого часу. Я думаю, що навіть такий повзучий наступ тривалий – це те, що цілком влаштовує російське керівництво на поточному етапі. З нашого боку треба знайти ефективні антидоти, які дозволяють насправді суттєво збільшувати втрати противника. Тому що думаю, що це якраз один з елементів, який тривалий час буде визначати цей баланс сил між українською армією та російською армією. Британський новий міністр оборони вже побував на святкуванні Дня воєнно-морських сил України в Одесі. І там, власне, він оголосив про новий пакет допомоги від Британії. Я там звернув увагу, що буде 10 САУ. Це британська та копія, наскільки я розумію, американської Паладін, чи, якщо я не помиляюся. Так. Що там ще цікаво в цьому пакеті? Чи він достатній? Насправді тут ми розуміємо, що Британія залишається нашим стабільним партнером. Є значний перелік озброєння, який ми і далі очікуємо від партнерів для формування тих наших нових бригад і для поповнення запасів артснарядів, ракет. В цьому пакеті ми бачимо, що є значна кількість дійсно артилерійських засобів, з'являються самі артсистеми, тому що в багатьох попередніх пакетах були боєприпаси, а не було артсистеми. Це, до речі, складова, на яку так само треба робити наголос, тому що формування нових бригад потребує посилення і бронетехнікою, і артилерією, про що раніше говорив командувач сухопутних військ Павлюк. Я розумію, коли ми говоримо про те, навіщо нам нові бригади, так от кажу, нам нові бригади дійсно потрібні. У нас збільшилась лінія фронту, ми маємо посилити лінію оборони не в одну лінію, а в декілька ліній і створити передумови для формування резервів для проведення хоча б обмежених контратакуючих і контрнаступальних дій. Тому що проводити весь рік лише в обороні – це можна, але все-таки це залишає за противником ініціативу, чим ворог зараз користується. Якщо в будь-якому разі пакети закордонної допомоги будуть надходити, британці залишаються нашими стабільними партнерами. І там, до речі, в пакеті є значна кількість інженерної техніки для проведення розмінування, для проведення заходів, які посилюють нашу оборону. І сподіваюся, що і інші країни будуть забезпечувати такі ж потужні пакети. Зараз ми очікуємо саміту НАТО, рішень по посиленню протиповітряної оборони. І загалом ці кроки вкрай важливі для того, аби мінімізувати там переваги противника в повітрі і на землі.